Ось Сергій Фурса вже готовий з нами говорити. Інвестиційний банкір. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Вітаю. Подивилася, Сергію, вчора ваш пост і вашу колонку на НВ, там, де ви написали про те, що звільнення генпрокурорки чи відсторонення і відсторонення голови Служби безпеки, це, якби, як пояснення, це велика кількість зрадників. Ви говорите про те, що цей привід був формальним. Поясніть, чому? Ну, по-перше, тому що не менше зрадників, здається, було в Мукачевському котлі ДБР. А по-друге, тому що насправді ж проблема не в Баканові, хоч, звісно, коли ви призначаєте під час війни свого друга дитинства головою спецслужби, ну, здавалося, що могло піти не так. Проблема в тому, що ніхто із українського бізнесу, наприклад, не здивувався, що в СБУ багато зрадників. Тому що бізнес чудово знає, чим ця контора займалася до війни і більше продовжує займатися зараз. Там багато чесних контррозвідників і, наприклад, Альфа спецпідрозділ, чудові хлопці. Але вони не є обличчям Служби безпеки. А обличчям є люди, які кошмарять бізнес, займаються, кришують контрабанду і так далі, і так далі, і так далі. А ми вже давно, напевно, вивчили, що корупціонер – це символ колаборанта. Бо Путін покладається в своїх зусиллях, коли вторгається в Україну, виключно на корупціонерів. Жодної там чесної людини, яка б ще й зрадила Україну, просто немає. Да? Це виключно корупціонер. Бо з ними йому легко домовитись, бо у Путіна і корупціонерів спільні цінності і спільні вороги, до речі, українське громадянське суспільство, те, проти якого вони планували геноцид, і західні країни. Власне, тому той приклад дуже показовий з НАБУ. НАБУ, яке новостворений орган, нема жодного зрадника. Тому що НАБУ обиралося на чесному конкурсі під егідою наших західних партнерів, під контролем громадянського суспільства. І так виявилося, що там зрадників немає. А СБУ, де давно вже потрібно зробити реформу і забрати у СБУ функції боротьби з корупцією і кошмарення економіки, власне, тут всі кажуть, навіть Баканов перед тим, як прийшов головою СБУ, це говорить. Да, потім всі чомусь забувають, бо коли ти приходиш в кабінет голови СБУ, до тебе приходить спеціально навчена людина і малює на серветці суму. Да, і після цієї суми ти вже ніяку реформу СБУ робити не хочеш. Власне, от у чому проблема. У самій службі, да, у тому, що вона корупціогенна. А така служба завжди буде породжувати зрадників. А ви звернули увагу, що Венедіктова зараз пише пости, незадоволена тим, що відбулося, обурена, скажімо так, готова прийти в парламент, звітувати. Намічається такий конфлікт, вона буде боротися за свою посаду, чи нам очікувати від неї якихось, знаєш, цікавих для суспільства заяв, можливо, якихось викриттів? Ну, я думаю, що аж прямо про викриття, але трошки попкорну купити, напевно, можна. Проте я не думаю, що там буде якась публічна велика політична буря. Все ж таки війна в країні, і не всі сили будуть готові це підтримати. Проте я не політолог, тому я просто можу дивитися збоку на це і намагатися зрозуміти, що ж у них там відбувається і навіщо це відбувається. Бо насправді от там звільнення Баканова, я трошки можу пояснити, звільнення Венедіктової для мене трошки незрозуміло. Да, тому що, ну, власне, знаєте, не можу сказати, що вона не виправдала сподівань, бо там і сподівань ніяких не було. Ну, чому раптом? Да, от по Баканову багато було розмов про те, що там служба робила чи не зробила, а тут не зрозуміло, просто раз і звільняють. Якої реакції тепер очікувати від міжнародників? Уявіть, відкривають вони, знаєш, відкривають вони новини, а там написано, що в правоохоронних органах України дуже багато зрадників. За це відсторонений там головний там керуючий Службою безпеки, за це відсторонена генпрокурорка. Ну, має ж бути якась у людей реакція. Я думаю, наші західні партнери все чудово знали. І про те, що яка кількість зрадників Української служби безпеки, і про ті претензії, які у них набагато більше, ніж у української влади до українських силовиків. Ще місяць тому, здається, виходила стаття на політику, яка анонсувала звільнення саме Баканова. Тому тут ніякого нічого сюрпризом не буде, і навряд чи Баканов, чи, ну, Баканов так точно був якимось надійним партнером для тих самих американців, які нам дуже важливі зараз під час війни. Те, що ті чутки, які долинали, казали, що вони не дуже щасливі співпрацювати з такою людиною.
І бачили ви інформацію про те, що тепер зараз всі пишуть, хто ж буде призначати керівника САП, чи може це робити тимчасово виконуючий обов'язки генерального прокурора. Хтось говорить, що це не можна робити, тому що його призначення буде нелегітимним. Зараз ще довкола цього питання будуть сварки. Да, я бачив, і це одна з теорій майже змови, яка говорить, що це спроба затягнути призначення САП. Але насправді, ну, який сенс, да? Зараз затягується за рахунок комісії. І наші західні партнери бідкаються і розводять руками, кажуть, ну ви ж нам обіцяли. Так? Комітету, там, комісії по САПу не може зібратися. У нас є інша причина, бо ми змінили генпрокуратуру. Генпрокурорку, ну, власне, це ж розмова на користь бідних. Ніхто на таке вже не ведеться. Ну, то яка різниця, да? Це рівень п'ятого класу якогось намагання обдурити когось і сказати, закрий очі, ой, а ти нічого не бачиш. Тому, якщо це, дивіться, якщо б бажання затягнути по САПу було, то можна просто не збирати комісію, наче вони сьогодні збираються її збирати і нарешті проголосувати. Якщо так буде затягуватися, ну, це ми дуже смішно будемо виглядати в обличчя світової спільноти. Зрозуміло. Дякую за позицію, Сергію. Важливо, що ви це озвучуєте в прямому ефірі, бо вчора я багатьох людей питала, сидячи тут, як вони ставляться до відсторонення генпрокурорки і голови Служби безпеки. Дуже багато людей мені казали, ні, я не буду це коментувати, бо це не на часі. Ну, зрозуміло, що люди зараз не хочуть входити в ці сварки, бо війна. Менше з тим, дякую вам. Давайте про гроші поговоримо. Була інформація про те, що уряд хоче, щоб Нацбанк друкував ще більше грошей. З чим це пов'язано і чим це загрожує нам, українцям, країні? Ну, це пов'язано з великим дефіцитом бюджету. Я не впевнений, що це уряд хоче, до речі. Там правка якогось депутата. Чи це депутат робить це на прохання Мінфіну, чи сам по собі, я не дуже знаю. Бо більше, насправді, в чому зараз справа, що у Нацбанка є там формальний дозвіл, чи формальна постанова, яка дозволяє йому надрукувати 400 мільярдів гривень. Зараз, поки що, з початку року Нацбанк надрукував 225. Тому ніякої нагальної потреби значно збільшувати потенційний ресурс друку коштів від Нацбанку в законодавчому порядку просто фізично немає. Інша історія, що це дійсно дуже небезпечно, коли дефіцит бюджету фінансується за рахунок друкарського верстату. Знову ж таки, з початку року ми надрукували вже 225 мільярдів доларів, і це поки не відображається в інфляції, але це тисне на гривню. І рано чи пізно це дотисне той офіційний курс, який в нас зараз є, 29, і змусить його переставити. І от тоді ми всі відчуємо це за рахунок інфляції. Тому що, як для прикладу, більшість товарів зараз імпортується по курсу 29,5. Пальне імпортується по 29,5. Просто уявіть, коли пальне буде імпортуватися по курсу 37. Бачила інформацію, точніше почула сьогодні зранку про те, що там в четвер буде Нацбанк збиратися і будуть оголошувати показники інфляції, прогнози їхні. Якою вона може бути, Сергію? Ні, ну дивіться, це нормальна зустріч Національного банку, яка відбувається на регулярній основі. Тому там нічого такого екстраординарного в цій зустрічі немає. Останні цифри інфляції 21,5. Вона прискорилась. Прогнози там наші були на кінець року десь 25. Здається, найближчим часом ми будемо вимушені їх переглядати. Поки що 25, але думаю, ми можемо легко дотягнути до 30. А прискорення ви з чим, Сергію, пов'язуєте? От не знаю насправді. Конкретно там нема товарів, які от прискорились, і ми всі побачили це прискорення. Є глобальна інфляція в світі, яка тисне, і це проблема. Є паливо, це подвійна проблема. У нас проблема з війною, логістикою під час війни. Тому сукупність цих проблем дає нам таку інфляцію. Поки що той друк коштів, наприклад, ще не спрацював, і ми ще не побачили його ефекту у цінах. Ну і традиційно про курс долара не можу вас не спитати, Сергію. Я це постійно роблю, бо чекаю від вас помічних порад українцям. Який курс нині, чи там же ж на якомусь етапі порівнялися євро і долар? Який зараз курс і чого чекати українцям найближчим часом? Ну, хоча б на кінець літа, якщо ви можете зробити такий прогноз? Ну, дивіться. В світі все нормально, гривня. Євро дорівнює долару, долар дорівнює євро, мір, дружба, жвачка. В Україні поки що курс офіційний зафіксований 29,5, а кешовий ринок десь, здається, 37 зараз тримається.
треба розуміти, що там особливих причин для руху саме зараз немає. Проте ми бачимо динаміку резервів Центрального банку. Національний банк вимушений витрачати дуже багато резервів на підтримку курсу офіційного. І не виключено, що найближчий час, найближчі місяці, Національний банк скаже, що він не може більше тримати. І тоді ми побачимо значний рух, одномоментний рух. А чим він далі закінчиться, подивимося. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за цей ранок і за цю інформацію. Сергій Фурса був з нами, інвестиційний банкір. Приходьте ще.